Дніпро як зимовий курорт або де знайти у місті Альпи чи Буковель? Наші журналісти Анастасія Галкіна та Маргарита Потапова відправилися на пошуки снігу восени. Одна взяла із собою 1000 гривень, інша – сотню. Хто відпочив краще та знайшов царство криги – дивіться у темі дня далі. Чи можна змінити пору року за власним бажанням? Ми спробуємо знайти зимові розваги за 100 та 1000 гривень. Розігруємося, як завжди, на чуваші. Ріто, ти готова? Готова. Давай. Чуваші. Однаково, ще раз. Чуваші. О, програла. Сподіваюсь, мені буде легше справитися із завданням. Відпочити із задоволенням та покращити самопочуття я вирішую відвідати унікальну соляну печеру. Вона є найбільшою не тільки в Україні, а й в світі. Ходімо дивитись. Здравствуйте. Я записувалась к вам на сеанс в вашу пещеру. Волосся ховаю під шапочкою, бо на ньому може осісти сіль. На одязі вона теж лишається, пам'ятайте про це, обираючи вбрання. Дивно, але до печери потрібно не спускатись, а підійматись сходами. Потолок, пол, стіни – все зроблено із солодкинської солі. 20 тонн солі 6 років тому до Дніпра привезли селище Солотвиного, що на Закарпатті. Зараз там розташовується відділення алергологічних клінік. Побувавши в них, власниця закладу Анна загорілася ідеєю зробити соляну кімнату у нашому місті. Запевняє, сіль в цій печері без будь-яких шкідливих домішок. Я викупила всю кімнату на годину. Це коштує близько 500 гривень. Порада. Хочете порелаксувати наодинці, приходьте краще зранку. Сеанс коштує 80 гривень. А тим часом мене вкривають ковдрою та вмикають лаунж-музику. Після декількох хвилин сидіння тут мені вже трохи важче стає дихати, але все одно ці відчуття неймовірні. Анна запевняє, таким чином організм оздоровлюється. Після 10 сеансів всі себе чувствують гаразда лучше і на полгода вистачає цього. Печера розміром 40 квадратів має 10-сантиметровий шар солі. Вона, як живий організм, наростає від напилення. За сеанс кімната двічі заповнюється солотвинською сіллю. Крім соляної кімнати, в печері проводять спа-процедури. І ось несподіванка – тут є ліжко з сіна. Клас! Наприкінці мого сеансу я вирішила прикупити дещо для домашнього користування. Тим паче в мене ще є 500 гривень. Аромасвітильник я, напевне, візьму та футбольний м'яч для свого брата. Нехай теж оздоровлюється. Скільки це буде коштувати? 500 гривень. Адміністратор обіцяє, така лампа роками не випаровується. Всього на релакс та оздоровлення в соляній печері я витратила усе, що мала – 1000 гривень. І не жалкую, бо воно того варте. Зиму я знайшла у царстві криги. До речі, температура тут завжди мінусова. Так, я на прокаті. Подивимось, що з цього вийде. І влітку, і взимку там завжди холодно. Ковзанка. Тут найкращі тренери Дніпра займаються із майбутніми чемпіонами-фігуристами. Якби я мала із собою 1000 гривень, замовила б приватне заняття. А так плачу тільки за вхід – 40 гривень. Та швиденько перевзуваюсь. До речі, професіоналам достатньо 30 секунд, аби влізти в ковзани. Та мені пощастило. Тренер Наталя Полівач погодилася мені допомогти стати королевою у царстві льоду. Я не встигаю. Давай. Цей елемент називається ліхтарики. Простий якраз для новачків. Але щось у мене у цьому царстві не признають. Цікаво, чому? Здрасте. З мене вже всі фігуристи, причому навіть діти, просто сміються. Треба брати себе в руки. Запевняю, це випадковість. Насправді ж я впала навмисно, як і цей малий. До речі, хлопчика звати Льовою. І ми з ним стали друзями. Спадій. Льова, давай 5. Опа, молодець. О, Льова, вставай. Із Льовою попрощалася і знову зустріч. Теж випадково зіткнулася із тренером. Лариса Борисіна підбадьорила мене. І сталося диво. Головне, завжди хотіти зробити те, що хочеться вам зробити. І стремитися до цього. І тоді обов'язково все вийде. Дякую, я прямо у себе повірила. Ladies and gentlemen, Olympic champion Анастасія Галкіна. Le venu le temps des cathédrales.
росте. Не дарма говорять, зима – час для див. Підведемо підсумки. Ми з Ритою шукали зиму восени. Моїй колезі вдалося на 1000 гривень відчути зимову атмосферу у соляній печері, орендувати окрему кімнату та прихопити із собою сувеніри. Я ж підкорила царство криги та отримала майстер-клас від дніпровських провідних тренерів з фігурного катання. І все це за 40 гривень. А який відпочинок оберете ви? Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, Маргарита Потапова, Олександр Довгань. Деталі –